І під кінець нашого випуску розповімо вам про те, як біля опорного закладу Бродівська ЗОШ перших-третіх ступенів облаштовують нову парковку. На якому етапі зараз тривають роботи – дивіться далі. У Бродах тривають роботи з облаштування нових паркомісць. Зокрема, станом на сьогодні зміни тут суттєві та помітні навіть неозброєним оком. Підготовка йде, основи будемо дорогу робити. А дорога, парковка? Ну, тут буде парковка. Ага, тобто скільки ще приблизно часу буде робитися робота? Місяць. Тобто мають зараз облаштувати дорогу? Ні, робимо пліт, заливаємо бетон, виставляємо стовпчики, чіпляємо сітку. Ага. Тоді робимо тротуари, парковку і дорогу. Після плоту.